Валентина Цвіткова народилася 23 квітня 1917 року в Астрахані в родині священника. У віці 12 років майбутня художниця почала навчатись в Астраханському художньому технікумі, де її вчителем був випускник Петербурзької академії мистецтв живописець Павло Власов. Саме Власов заклав ту основу творчості майбутньої художниці, яка потім розкрилась в близькості до натури, в захопленні природою та вмінні радіти звичайним миттєвостям життя. Навчання було складним, із 60 підлітків диплом отримали лише 5, серед них Цвіткова. У 1936 році в Астраханській художній галереї відбулася велика виставка картин, де поряд з творами інших авторів були представлені роботи юної 18-річної Валентини. Вона мріяла продовжити навчання у Ленінграді, але в родині Цвіткових трапилось нещастя. Дуже тяжко захворів один з братів Валі, і разом з ним вона їде до Криму. Південна, осяяна сонцем краса не залишила байдужою молоду художницю, і дівчина назавжди залишається жити в Ялті, оселившись поряд з будиночком Чехова. Згодом Валентина потоваришувала з сестрою письменника Марією. Пам'ять про неї та її знаменитого брата живе в портретах Антона Чехова та Марії Чехової, які художниця подарувала дому-музею письменника у Гурзуфі. Коли почалася війна, Валентина намагалась залишити Крим. Хотіла зійти на останній теплохід Вірменія, але через тисню не змогла цього зробити. Дівчина гірко плакала, але їй пощастило. Нацисти потопили теплохід зі всіма пасажирами на очах мешканців міста. Художниця продовжувала творчо працювати. І хоча в 1930-1940-х роках Валентина Цвіткова в основному працювала в жанрі портрету, домінуючим її творчості він не став. Її вабило створення натюрмортів та пейзажів. Їй дуже подобались ажурні глицинії, яскравий бузок та соковиті грона винограду. Її квіти ніби насичені легким та прозорим повітрям та сонячним теплом. Для неї нічого не було краще природи. Післявоєнні роки були надзвичайно плідними для художниці. Свою майстерню та будинок художниця створила в кінці 1950-х років. Міська влада Ялти надала Валентині Цвітковій ділянку під будівництво на мальовничій чайній гірці. Вона сама керувала будівництвом, власноруч створивши сад, де росли троянди, декоративні персики, сливи, гліциня, мигдаль, японська іва та черешня. У 1960 році в Києві відбулась перша персональна виставка Валентини Цвіткової, а у 1965 та 1967 роках її полотна були представлені на міжнародних художніх виставках жінок-професіоналів у Парижі. У 1970 році її твори були представлені на виставці в Канаді. Були інші поїздки – Індія, Цейлон, Італія, Греція, Єгипет, Алжир, Туреччина та Велика Британія. Мандри доповнювали творчість художниці новими враженнями та яскравими барвами, і звідусіль вона привозила пейзажі та натюрморти, виконані в різних техніках живопису та графіки. Олія, пастель, акварель, олівець, акрилан та фломастер. Про її твори відвідувачі писали, що з такими картинами хочеться жити. Перед її талантом схилялися письменники Андре Маруа та Олександр Твардовський, художники Георгій Меліхов та Микола Глущенко. Родина Твардовських запрошувала Цвіткову до себе на дачу. Молодша донька поета Ольга
ходила з Валентиною на етюди, і художниця розповідала їй, як треба писати картини. У майбутньому Ольга Твардовська стала відомим театральним художником. Валентина все своє життя прожила сама, ще в юності трагічно втративши коханого. Художниця жила та працювала в своїй майстерні, біля якої вона сама створила сад, квіти з якого можна побачити на її полотнах. У 1985 році Валентині Цвітковій присвоєно звання «Засунлужений художник УРСР», а у 2002 році – «Народний художник України». Того ж року її ім'ям назвали «Малу планету», відкриту Кримською астрофізичною обсерваторією. Роботи художниці представлені в музеях України, Німеччини, Франції. Прикрашають вони й приватні зібрання. Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана має в своїй колекції весняний натюрморт з японською айвою, який належить пензлю Валентини Цвіткової. Коли милуєшся пристрасними кольорами зображених квітів, розумієш. Валентина Цвіткова не тільки милувалася природою, а й прагнула розділити її красу за допомогою пензля та фарб з іншими. У квітні 2007 року в Ялті відбулася ювілейна виставка творів Валентини Цвіткової. Художниці вручили орден княгині Ольги III ступеню. А 27 листопада того ж року серце Валентини Цвіткової припинило битися. Але й сьогодні її насичені барвами та прозорим повітрям натюрморти та пейзажі продовжують вабити.